Запоріжанка Валентина Візерська відвідує Запорізьку обласну універсальну наукову бібліотеку із 2014 року. Каже, сьогодні прийшла привітати бібліотекарів зі святом. Найбільше жінці подобається читати літературу про історію рідного краю та України. Відвідує клуб «Книжковий світ». Наші містяни Олександрівські, вони дуже хвилювали, щоб знання пішли до людей. І вони здавали свої книжки і організували оцю бібліотеку. Вже 117 років, як існує бібліотека. Це храм, це скарбниця знань, історії нашого народу, традицій, мови. Постійними відвідувачками відділу документів та іноземних мов бібліотеки є Емілія та Валерія. Сьогодні також прийшли привітати бібліотекарів із днем народження закладу. Тут мені подобається читати англійську літературу, але іноді я беру для себе щось на кшталт технічну літературу німецькою мовою. Подобається дарувати книги, привносити щось нове. Тут є багато літератури, яка допомагає мені навчатись. Дуже хороші співробітники, які завжди допомагають знайти, що мені треба, підказати. Бібліограф відділу краєзнавства Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки Ганна Нагорна присвятила роботі у бібліотеці 45 років свого життя. Згадує, найбільша кількість читачів до бібліотеки приходили у 80-х-90-х роках минулого століття. Там було по 800 відвідань бібліотеки в день. А майже весь час так було, що люди не могли роздягнутися, вони стояли в черзі до гардеробу. Звичайно, була і книговидача велика, і читачів багато, і попит на бібліотеку, на її послуги був надзвичайно високий, великий. І так, може, сьогодні змінилося щось трошки, але помінялися нові форми роботи. Але все рівно до бібліотеки звертається багато людей. Розпочала свою роботу тоді ще Олександрівська міська громадська бібліотека 15 січня 1905 року. Під неї виділили куточок у приміщенні міської думи, де зараз знаходиться Запорізький обласний краєзнавчий музей, каже завідувачка відділом краєзнавства Тетяна Палівода. Але днем народження бібліотеки вважають саме день затвердження статуту бібліотеки у 1904 році. На той час бібліотеці надавали дуже багато значення, і вона мала велику роль у суспільстві. Про це свідчать такі факти, які ми дізналися саме з статуту, що бібліотека підпорядковувалася саме Міністерству внутрішніх справ. Керівництво здійснювалося бібліотечним правлінням, яке нараховувало аж 15 чоловік. У часи громадянської війни бібліотека не працювала, зазначила Тетяна Палівода. Лише із 1920 року вона відновила свою роботу і стала називатися міська робітнича бібліотека. Вона декілька разів змінювала своє місце знаходження. Деякий час вона, але, на жаль, ті будівлі, в яких вона знаходилася, вони не збереглися на сьогоднішній день. Коли почалася Друга світова війна, і коли місто було окуповано фашистами, на жаль, приміщення і бібліотеки було зруйновано, і всі книги згоріли. І картотеки згоріли 14 жовтня, коли наше місто було звільнене від фашистів. Вже 16 жовтня був дан клич містянам про збір книг, у кого що зберіглося, щоб відновити роботу. І ви не повірите, але 16 жовтня бібліотека вже почала працювати. Зібрали бібліотекарі 4 тисячі книг. У 1953 році тоді вже Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека імені Максима Горького переїхала у приміщення за адресою вулиця Лобановського, 14. Нині тут знаходиться Запорізька обласна бібліотека для дітей «Юний читач». Коли обсяг фондів почав зростати, постало питання будівництва нового приміщення, каже Тетяна Полівода. Тому у 1977 році бібліотека переїхала за адресою проспект Соборний,
номер 142, де знаходиться і донині. На сьогодні двері бібліотеки для відвідувачів зачинені у зв'язку із карантинними обмеженнями. Робота читацьких клубів перейшла в онлайн-режим. Дар'я Пасічник, Анна Трускал, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.